якби тут, так взагалі. Ну, полку переділи. От грали. Можна вам брати? У нас починався, розказався, бо не знаю, що я все віжу. Слава Україні! Героям слава! Наші вони пірані, це все одно. Постоянно, внимайте,
Сзади? Розпочався у нас поєдинок Karlsruhe Stars, сьомий тур вищої ліги, чемпіонату КПЛ, поєдинок двох принципових команд. Обидві команди не один рік грають вже між собою і за більш ніж 20-річну історію протистоянь цей матч завжди фактично як дербі. Karlsruhe звичний для себе зелено-жовтій формі, Stars червоно-жовтій, з жовтими вставками. Ну і давайте почнемо по господарям, по складу з Karlsruhe розпочнемо. Денис Роздобудько, номер перший, голкіпер команди. В цьому чемпіонаті фактично незмінний номер один. Йдемо далі. Володимир Таманко, сьомий. Ілля Васильченко, 11-й. Павло Гербут, 18-й. Дмитро Джерепа, 15-й, Дмитро Кау, 12-й, Олександр Кравченко, 2-й, Леонід Красіков, 22-й, капітан команди, Василь Лукаш, 77-й, зараз довге переведення на Красікова, Красіков на фланзі, Джерепа загружає фланг, Красіков простріл, і показує арбітер, яке рішення, відворіт, чи пенальті, пенальті, я так розумію. М'яч влучив в руку перед цим. Ось так Karlsruhe матиме можливість забити. Йдемо далі. Станіслав Сидоров, 21-й. Дмитро Свастьон, 45-й. Сергій Тавакалян, 5-й. Антон Харченко, 9-й. Одеслав Цирильчук, 99-й. Тарас Чобан, 20-й. І Олександр Шурубура також в заявці команди своєї на цей поєдинок. Поєдинок Karlsruhe проти Старса. Пенальті. Восьма хвилина поєдинку. Леонід Красіков біля м'яча. Отже, Красіков проти Щурікова. Красіков 1-0. 1-0. Karlsruhe попереду. Що ж, 1-0. Леонід Красіков виводить команду вперед. Ну,
Ну і там у нас маленький вболівальник виходив на поле. Пауза через саме це. Тут арбітру віддячили за це гравці Старса. Потрапили в арбітра. Ну і після цих двох курйозних моментів можна продовжити поєдинок. Паваклян, передача вперед на Харченка. Харченко на фланзі. Ну і давайте пройдемось по складу Старса. Олександр Щуріков перший, Назар Феденчук 69-й, Віктор Устименко 29-й, Костянтин Узун 9-й, Олександр Татарчук 19-й, Роман Сюзів 44-й, Олег Скрима 6-й, Віталій Орлов 17-й, Станіслав Учанінов 33-й, Тарас Гнатюк 77-й, Володимир Бочов 10-й, Павло Обіюх номер 3, Роман Качур 23-й і Андрій Доскач номер 16-й. Такий склад на цей поєдинок у обох колективів. Ну і зараз штрафний. Таваклян біля м'яча. Подача! Удар Красікова по сворота. Таваклян на підбиранні скидає вперед на Лукаша. Тут Роман Сюзів. Ну, наддосвідчений гравець Старса. Можна сміливо назвати його ветераном Старса. Зараз Сидоров, там Борщов. Молодець Володимир Борщов. Повернувся назад, відпрацював на захист. Устименко. Можна переводити ліворуч на Гнатюка. Тарас залишає Татарчуку. Ну, нагадаю, що у нас, окрім цього поєдинку, ще крайній матч Вамос та FC 285, запланований в сьомому турі. Атака Старса. І це фол. Це фол, це штрафний удар. Васильченко фолить. І арбітр впевнено показує штрафний удар біля воріт команди Хелсгруп. Штрафний удар. Татарчук та Сюзів біля м'яча. Татарчук, удар в участінку. Кравченко бере на себе цей удар. Джарапа. Ні, як тому, що хтось от час дієта. А, Скачко, ні. А, Віталік Скачко. А він теж з вами? Джарапа грає вперед. Передача на Таваколяна, тут Гнатюк на відборі. Грає в центр, розвертає праворуч. Узум на Сюзіва. Сюзів грає ліворуч. Гнатюк. На Борщова. Передача вперед. Роздобудько забирає в руки. Ні, то що це зразу? Ні, ми все не вистачили. У нас же час був перерив. А може ми його випекли, а зараз вже. Ну, я тебе.
Я говорю тебе просто, что их нет, поэтому задержка. Зарядился пауэр? Они стоят, да. Чтоб ты знал, да. Удар, момент! Захищається Хелзруб. Лукаш на Тавакаляна намагається вийти в атаку. Підбір за гравцями Старса. Харченко на Джерепу. Джерепа переводить ліворуч. Кравченко. Кравченко грає вперед. Помилка при передачі і Олександр Щуріков спокійно забирає в руки голкіпер команди Старс. Що ти не ставив? Ми ж ставили. А зараз ще? Ранічний вік. Утрічний вік. Поставити. А я думала, це ті дві, що я поняв. Я вчора з тобою. А, поняв. Продовжується поєдинок, арбітр просить прибрати малечу з поля, ну а там удар здалеку, Щуріков ледь з чужої половини, Сидоров не закидає йому за комірець. Неймовірний момент, поки розбиралися з дитиною, відразу Хелзруб розіграв цей епізод і в підсумку Щуріков переводить м'яч на кутовий. Ну а там всі визначалися дорослі, чи дитину забрати, чи когось дорослих забрати з поля як дитину, тому... Епізод був кумедний знову, вже втретє в цьому поєдинку. Ну і тут трішки цим пильність Олександра Щурікова приспали гравці Хелзруб. Кравченко грає на Сидорова. Сидоров з м'ячем приймає, там Сюзів послизнувся, впав, піднявся, вже в захисті. Ну, цікавий, динамічний поєдинок. Ми з вами дивимось. 17 хвилин насправді пролетіли на одному подиху. І якщо нічого не завадить, то поєдинок передбачає бути дуже цікавим. Джерепа. Праворуч на Лукаша, Лукаш на фланзі. Виходить м'яч від воріт. Довга передача праворуч, на фланзі Старс, момент, Сюзєв, Сюзєв, подача, Роздобудько перший грає кулаком, там небезпечно.
Все нормально. Слава Богу, блядь. Ігри, блядь. Продовжується у нас поєдинок. Слава Богу, що Віктор Устименко прийшов в себе. Все добре. Ну і побажаємо найшвидшого повернення на футбольне поле, відновлення після цього падіння. Дуже неприємне зіткнення з голкіпером Хазруб. Ну і поєдинок у нас продовжується. Боротьба в центрі. Свастіон. Сюзю проти нього. Можна грати. Харченко. Атаманенко грає на Харченка, але той в офсайді. Довга передача праворуч. Кидання з бокової, Хазруб. Боротьба. Швець грає на Щурікова. Щуріков вперед. Лучинінов вибиває м'яч за межі поля. Там група вболівальників Хазруб. Ну і в нас хвилина на те, щоб попити воду, є у команд, і продовжиться поєдинок.
Продовжується поєдинок. Хевзруб Старс за боковою. Хевзруб. Кравченко загружає в карний майданчик. Щуріков забирає в руки. Атака Старс. Передача на фланг. Там забігання 16-го номера. Переведення вперед. Васильченко спокійно супроводжує. І роздобутько забирає в руки. Лукаш переводить праворуч. То далі на партнера. Свастіон. Комбінує. Хозруб. Продача вперед. Атаманенко. Атаманенко на партнера. Ну і там спокійно Олександр Чуріков забирає в руки. Стар з м'ячем. Передача вперед. Сюзів. Сюзів грає на партнера. Свастіон. Натяг вперед на Татарчука. Татарчук на Лучанінова. Лучанінов ліворуч. Включає партнера на фланзі. Передача вперед. Роздобутько перший на м'ячі. Кидає вперед Джерепа. Васильченко. Васильченко грає на Краськова. Ну і Хавзруб непоспішно контролює. Сидоров вперед. Загружає ліворуч. Кравченко на фланзі. І м'яч іде на аут. Стар з м'ячем, Сюзів ліворуч. Ну тут спокійно Джерепа вибиває вперед. Таваклян на фланзі, Натюк проти нього. Таваклян. Таваклян котить Красікову під удар і вибиває Сергій Швець ціною влучання в голову м'яч. М'яч вилітає на кутовий. Зараз потрібна паузу. Кутовий. Хазру подаватиме. Подача Сидоров. Закручує і 2-0. Сергій Таваклян. Ну, а Станіслав Сидоров виконує ідеальну подачу. І 2-0. Після кутового Хелзруб забиває. Thank you.
Ну що ж, 2-0, перевага вже в два м'ячі. Харченко загружає ліворуч, Красіков вибиває м'яч за бокову валу. Сидоров загружає праворуч, Тавакалян скидає, вибиває Учанінов, підбирання за Хелсгруп, тут можна грати, контратака Старса. Татарчук котить на дальню. І Лукаш вибиває м'яч в цьому епізоді. Так, я тут. Продовжується поєдинок. Передача ліворуч, Красіков обігрується з партнером. Атаманенко, Красіков. Красіков пробиває з дистанції вище воріт. Чанінов грає вперед. Там Васильченко виграє боротьбу, грає на джерепу і спокійно Хелсгруп контролює. Старс виконує штрафний. Залишає швидцю. Довга передача вперед. І в офсайді там гравець Старса. Джерепа розігрує з Васильченко. Той далі вперед. Джерепа знову на Васильченка, вдається. Лі прийняти. Грає праворуч. Тавакалян виводить Сидорова на оперативний простір. Прострілює і не встигає Леонід Красіков замкнути. Зараз все чудово розіграли хелси.
Красіков ледь не перехопив там м'яч у захисника Старса. Боротьба, Сюзів. Сюзів набирає Хітерман, грає ліворуч, засильна передача на партнера. Лука з м'ячем. Кидає на партнера. Сюзів. Грає далі праворуч. Швець. Лучанінов просто вперед. Там Борщов, вибігаючи з офсайда. Грає і в підсумку положення поза грою фіксує Вальцман. Сидоров. Вперед. Сидоров на Кравченко. Кравченко. Кравченко прокидає на фланзі. Кравченко. Простріл. Момент. Щуріков на місці. Кидає на Лучаніна. Лучаніна починає нову атаку. Там Василь Лукаш його потроху так супроводжує. Передача вперед, на Орлова. Далі біжить з останніх сил і хауси вже перехоплюють. Джерепа. Кравченко, Джерепа. Васильченко з м'ячем. Праворуч на Таваколяна. Васильченко. Дотик на Атаманенка. Чи не було офсайда там? Можна грати. Атаманенко прокидає двох. Прострілює. Небезпечно. І гравці Старса таки відбуваються. Сюзів грає на Лучанінова. Червоно-жовті вибігають свою атаку. Боротьба. І фол. Зруб. Простріл. Красіков. Щуріков рятує. Встигає в останню мить викинути руку в цьому епізоді. І м'яч йде на кутовий. Простріл. Лучаніна вибиває. Грає вперед. Боротьба на фланзі. Сидоров. Там роздобутько не встигне. Зберегти м'яч. Межак поля і кутовий. Кутовий Старс подаватиме. Зараз бачимо, гравці Хевзруб повертаються. Повертається на свою половину поля. Ну, хтось біжить, хтось з розмовами йде непоспішно.
кожного своя роль під час цього кутового. Зараз подача, небезпечно! Ох, який момент у Старса! Костянтин Узун був близький до того, щоб зробити рахунок 2-1 на 42-й хвилині поєдинку. Забий зараз Старс фактично в роздягальню. То чекали б цікавого продовження цього поєдинку з інтригою. Васильченко грає праворуч на Лукаша. Лукаш вперед на Тавакаляна, Гнатюк проти нього. Лукаш. Сластіон. Боротьба в центрі. Лукаш грає. На Джерепу, Джерепа загружає вперед Тавакаляна. Ну і спокійно. Ну, Олександр Щуріков на місці. Учанінов бігається з партнером по захисту, той переводить просто на фланг Сюзів. Сластіон проти нього. Сюзів таки розвертається. Ще робить довге переведення на Віталія Орлова, той на фланзі. Боротьба проти Кравченка. Орлов. Узун. Ну, з прийомом не вдалося у Костянтина. Момент, довели до удару, роздобудько, сейв голкіпера Hell's Group. Волой, молодець! Подача. Удар! Знову роздобудько рятує. Ну зараз Татарчук один в карному майданчику. І Старс фактично три моменти створює наприкінці тайму першого. Для того, щоб забити як мінімум один гол. Могла вже забивати команда Олега з Крими. Ще один кутовий. Подача. Ну і там швець фолить. Ай, Костянтин Узун фолить в цьому епізоді. І хвилина в таймі першому зіграти командам. Пластіон. Грає ліворуч. Харченко. Джерепа. Орлов скидає на Сюзєва, там Сидоров перший на м'ячі. Учанінов вперед, Сидоров перехоплення. Отить праворуч на Лукаша, Лукаш. Лукаш в дотик на Атаманенка, як же класно, зараз віддавав 77-й номер Hell's Group. Ну і читає захисник Старса цю передачу, тут момент закидання на Орлова. Відповідь Hell's Group. Кравченко. Швець перший на випередження. На газоні там гравецький зруб. І на цьому тайм перший у нас завершується. Що, борщ хорошо пішов взагалі? Продовжуємо поєдинок, другий тайм, 0-2. Hell's Group попереду після перших 45 хвилин.
Ну, сказати, що не було моментів у Старса, не можна. Наприкінці першого тайму три хороші нагоди було. Після своїх атак Старс міг забивати як мінімум один гол. Моменти були з кутового. Штрафний удар. Назар Феденчук з'являється в другому таймі. Ну, заміни у Хелзруб, заміни у Старса. Є певні перебудови. Будемо дивитися, до чого вони будуть призводити. Який буде малюнок у таймі номер 2? Сізьо біля м'яча. Подача. Відбувається Хелзруб. Сидоров. Атаманенко на Красікова. Красіков на Васильченка. І м'яч таки залишає межі поля. Показує асистент арбітра, що вийшов перед цим м'яч. А це означатиме аут команди Старс. Феденчук кидає вперед на партнера. Красіков. Харченко. Феденчук. Чисто зіграно. Чобан. З'являється в другому таймі Тарас, яку ж робить передачу на Сидорова. Ну, там піднімає лайсман. Офсайд фіксуючи. І штрафний удар на користь Старса. Учинінок біля м'яча, довга передача вперед. І ще один штрафний. Штрафний удар. Подача. Красіко вибиває на ближній стійці. Підбирання. Сюзьов. Там Харченко проти нього. Ну сьогодні неодноразово ми цю дуель бачимо. Татарчук в дотик. Момент. Не забиває Старс. Ну і піднімає. Лайсман. Положення поза грою. Ну цікаво. Забий гол. І потім можна було дивитися ВАР. І там уже б було ясно, чи був офсайд, чи не був. Чи зарахує гол арбітр, чи ні. Розіграш. Харченко, Сюзьов зустрічає. Сюзьов, передача праворуч. Невдало. Роздобудько вперед на Харченко. Харченко далі. Сидоров розбирається зараз з Лучаніновим. Сидоров, Красіков. Стіночка проходить. Можна вхід. Атаманенко грає на Красікова. Красікова на фланзі. Простріл. Атаманенко залишає партнеру. Тавакалян. Ну, зараз трішки не вистачило цій атаці, щоб довести її до удару. До логічного завершення. Тут уже Озун. Контратака Старса. Озур на Феденчука. Феденчук в дотик загружає партнера. Жре по перший. Васильченко з м'ячем. Грає на партнера.
Удар з дальньої дистанції по сворота. Передача вперед, Старс в атаці. Подача. Ну, не вистачило точності цієї передачі, в першу чергу, щоб Олександр Татарчук прийняв м'яч в карному майданчику і пробив. За боковою аут. Чубан буде вкидати вперед. Старець м'ячем. Узун. Узун пробиває вище воріт. Котовий. Котовий на користь Старса. Подача. Не вдається Феденчику пробити. І штрафний удар. Штрафний удар в цьому епізоді. Хавазгроб буде бити. Розіграли на роздобудька. Дальше на Томаненка. Момент, Красіков прострілює. Потрібно вибивати. І фол в цьому епізоді. Старс м'ячем. Учанінов грає вперед.
Сидоров грає вперед на партнера. Передача Атаманенко. Атаманенко закидає на Сидорова. Сидоров може робити 3-0. Сидоров не вдається пробити. Ну і зараз розібрався арбітр в цій ситуації. Тут Красіков відбирає захисника Старса. Красіков вихід на ворота. Красіков та Вакалян. 3-0. Ну і зараз Качур Роман помиляється в цьому епізоді. Привозить третій гол на свої ворота. Тавакалян 3-0. Передача праворуч. Дурепа. Красіков. Ой, далі на партнера. Васильченко. Залишає на роздобутька. Вниз грає вперед. Красіков з м'ячем. Тут вдається таки відбороти гравців Старса. Ситуація у зон. І показує арбітр шифовий узон. Показує арбітр шифовий узона проти Васильченка. Джерепа біля м'яча. Розіграв штрафний удар, заграв епізод. Ну, у випадку перемоги, хто з груп продовжить очолювати турнірну таблицю. Набере 18 балів і команда, ну, потрохи на дистанції починатиме відриватися від своїх переслідувачів. Щоправда, є команди, які мають на гру менше. Ну, і в наступному турі на нас очікує, ну, якщо не помиляюсь, Хелс груп Ігніс. Протистояння, яке за 2 роки стало надприцемповим з моменту їхніх перших зустрічей. Давайте ще раз глянемо. Так і є. Ігніс зустрінеться з Хелс Груп. Дуже цікавий поєдинок. Рута Корець, Зміна, G-Fox, Кристал. Ну, неймовірний тур насправді. Три поєдинки на нас очікують. Дуже цікаві. Ну, Старс Юзовка, Мед Профан. Цікавий тур. Тур, в якому на нас очікують дуже цікаві принципові протистояння. Ну і 8-9 червня G-Fox зустрінеться з Хелс Груп, Зміна, Ігніс, Кристал, Рутакорець. Фактично перша шістірка команд обміняється суперниками і будуть грати між собою. Сьогодні Рутакорець виграв у команди Профан з рахунком 5-3. Ну і пам'ятаємо, що Профана ще грав в запасі, тому Профан також в групі лідерів. Не можна цю команду так само не виділити в боротьбі за найвищі місця. І в вищій лізі зовсім нічого поки що не зрозуміло. Я думаю, після першого кола
коли всі команди дограють свої ігри, відповідно, можливо, тоді ми хоча б потроху зможемо щось прогнозувати та аналізувати. Ну, поки що така ситуація. Хаус Груп у випадку перемоги сьогодні здобуде 18 очок. Ну і випереджатиме G-Fox та Кристал на 5 балів відповідно. Хоча у команди G-Fox гра в запасі, так само як і у Ігніса, так само як і у Зміни, в Профана. Профана взагалі дві в запасі гри, тому поки що нічого не зрозуміло після першого кола. У нас заміна, Денис Роздобудько залишає футбольне поле. Заміна голкіпера. Чубан грає на партнера. Сирильчук, перехоплення, Тавакалян. Тавакалян грає праворуч, Чобан, той в офсайді. Сюзьов грає передачу на партнера, і там влучає в руку Павло Біху. Гербут, вперед, Свастьон, Свастьон на Васильченко, Васильченко з м'ячем, праворуч на Гербута, Гербут помиляється при передачі, подача, удар, Узун пробиває, ну чи це не пенальті, цікаво. Зараз я думаю, що може Старс попросити перегляд і до повтору. Ну і Володимир Ляхов з'явився на футбольному полі на воротах в складі Хелс Груп. Фаденчук. Назар пробиває повз ворота. Продача вперед. Сирильчук на партнера. Проходить на Тавакалян, Тавакалян на фланзі, атака правим флангом, та ривок повертається, Тавакалян, Атаманенко на центр показують арбітри, і 4-0 стає рахунок. Ну зараз просто розстріляли порожні ворота, і ВАР просить команда Stars.
Куда ты здесь, я не знаю. Так ты меня в том? 4-0 стає рахунок, ну і там, подивившись на відеоповторі, стає все зрозуміло. Сергій Швець затримав лінію, не вийшов з офсайдної паски, і рахунок стає 4-0. Повністю легітимний гол забиває Хаусгрупп. 4-0, половина у нас тайму першого, перепрошую, тайму другого. Момент у Старса. Сюзєв, передача на партнера. Штрафний удар Сюзі біля м'яча. Сюзів навіз карний майданчик. Васильченко знімає головою. Бастіон закидає вперед. Атаманенко. Ще одна контратака. Учинінов вдало в захисті. Чинінов вперед на партнера. Контратака Тавакалян. Тавакалян може зараз пробивати. Красіков. Там уже знущання над обороною. Красіков ще воріт. Не забиває.
І за боковою Сюзів заробляє аут. Ну, у нас 17 хвилин до завершення поєдинку. І нагадаю, далі у нас один із дуже цікавих поєдинків першої ліги. FC 285 проти команди Vamos. У випадку перемоги команди FC 285, вона зрівняється фактично з очками з командою Nozon Athletic і таким чином вийде за рахунок особистої зустрічі, може вийти на друге місце. Ну а там в лідерах Катран, нагадаю, має 19 очок. Ну і Vamos. Vamos команда дуже непроста, яка набрала чудовий хід, чудову форму. Протистоятиме команді FC 285. Тому все дуже цікаво може бути в крайньому поєдинку сьомого туру. Обов'язково радимо подивитися його. Красіков, Тавакалян. 5-0. Сергій Тавакалян. Ну зараз захисники Старса перестали вже грати. Перестали вже добігати. Ну і розгром оформлює Хелзру. Карту пам'яті. Ага. 15 хвилин до завершення цього поєдинку. Заміна в Хелзруб. Олексій Сапсай. Замість Леоніда Красікова. Ну а Джерепа отримає капітанську пов'язку. І сьогодні він буде завершувати поєдинок саме з капітанською. Ось так. Заслужив у нас центральний захисник команди Хелзруб. Гравець, який великий об'єм роботи провів, в тому числі в цьому поєдинку. Цирильчук далі на партнера. Тавакалян, Цирильчук на фланзі. Сидоров може пробувати, пробиває за боковно. Сидоров дані постріл блокують захисники Старса. Татарчук. Ну, Тарас Чобан розряджає ситуацію, грає ліворуч. Олексій Сапсай. Сапсай на Джерепу. Джерепа йде на Сапсая. Обігралися два ветерани Хелзруб. Передача ліворуч. Свастіон. Контратака Старса, момент, Б'юх намагався зараз прокинути суперника, там Роман Качер набрав хід. Довга передача вперед, Тавакалян. Тавакалян приймає. Джерепа загрузив, Атаманенко, передача, Свастіон не забиває. Ну і Відорит. Добре,
контролюють відверто вже команди цей поєдинок. Щоправда, бачимо, Хілзруб хоче ще забити. Була непогана нагода і в Старса. Передача праворуч, Васильченко. Свастіон. Тридцять шоста хвилина тайму другого, 81-ша загалом, 5-0. Простріл, момент у Старса, не вдається пробити Орлову. І ще одна заміна. Хозруб, Свастіон. І так розумію, що Красико повертається на футбольне поле. Так і є. Леонід Красиков на футбольному полі. Джерепа. Штрафний в цьому епізоді. Жерепа біля м'яча, грає в центр. Гербут. Переводить праворуч, Чубан. Чубан на Красікова. Красіков грає на Сидорова. Фолець з Крима. Ну, сподіваємося, що Сидоров зуміє продовжити цей поєдинок.
Штрафний удар. Леонід Красько біля м'яча. Розіграш праворуч на Чобана. Чобан на фланзі. Чобан простріл. Вибиває Лучанінов. Тарчук на підбранні. Скрима. Не вдається прокинути. Тавакалян на фланзі. Працьовує. Скрима грає вперед. Помилка. Сапсай. Сапсай. Щуріков на місці. Щуріков грає ліворуч. Передача точна. На Татарчука. Татарчук. Перед Насюзєв помиляється. Перехоплення Хелзруб. Атаманенко. Сапсай. Ще один удар. Заблокований. Гербут з м'ячем. Грає на Джерепу. Джерепа ліворуч на Васильченка. Ну і атака Хелзруб продовжується. Васильченко. На Красікова. Красіков іде сам. Грає на партнера, на Сидорова. Пробиває гербу з льоту. Заблоковано. Знову Красіков. Чобан на Красікова. Обігралися. Передача вздовж воріт. І тут Сергій Швець спокійно з Олегом Скримою. Розбирається всі ситуації. Проведення вперед. Атаманенко не вдається прийняти. Васильченко проти Узуна. Штрафний удар. Передача вперед на Узуна. Ляхов перший на м'ячі. Вибиває в аут. Сюзєв пробиває з льоту, блокують удар гравці Хелзруб. Ну і 2,5 хвилини до завершення основного часу, і швидше за все на цьому цей поєдинок і завершиться. Я не думаю, що арбітер компенсує щось, враховуючи рахунок. Сюзєв з льоту ще раз, цей раз Сидорова. Ну тут у нас дуель, перед цим двічі Сапсай пробивав гравців Старса, тепер Сюзєв двічі. Контратака Хелзруб. Сидоров. Ну там на газоні гравець Старса. А, мяч! Ой!
Ну, на цьому поєдинок завершується 0-5. Команда Hellas Group перемагає.